Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Фантастична історія Гундоса про Татарова, який з малюком вбивав чеченців, і тому Татарова не можна звільняти, бо його б'ють русські, показує не тільки хронічно загострену неадекватність Бонавтіка Великого, пише блогер Джон Сміт. Ми вже чули шизофренічні вигадки про бої з русскими диверсантами в офісі президента і Арестовича, що ховається за занавіскою. Тіло вбитих нападників на офіси нам так і не пред'явили. Не було тієї історії, все тому, що люди, які дійсно повалювали на орків навколо Києва в ті дні, підтвердять, жодного вбитого диверсанта в Києві в ті дні не існувало в природі. Всі застрелені диверсанти були в реальності нашими громадянами. В перші дні нападу людей убили наші ж громадяни, бо була паніка, а сталася вона, бо придурок на чолі країни півроку заперечував вторгнення. Як він потім пояснив, щоб не сталося паніки. Він не здивується, що якщо Татарова вбив когось із українців, це було б дуже в стилі російської агентури, що прикидається патріотами. Але, очевидно, Зеленський в цю казку сам же не вірить. Зеленський відомий тим, що розвішує своїми лизоблюдами нагороди, коли навіть наші Наташі Раєвський орден княгині Ольги вручив за роботу язиком. Оскільки у Татарова зірки Героя України досі немає, то не тільки подвигу не було. Сам Зеленський бреше свідомо, щоб не відповідати, чому російський чорт досі одна з найвищих посадових осіб держави. Але після цієї казки виникає інша підозра, що і все призначення малюка на посаду глави СБУ відбулося через якісь особисті зв'язки малюка з проросійським чортом. Очевидно, Татаров протягнув малюка на колишню посаду сусіда по під'їзду Зеленського, бо вони вигадали спільну байку, як разом полювали на чеченців. Соціальні ліфти, про які ми мріяли. Дуже цікаво було б почути версію малюка щодо їх спільного з Татаровим полювання, але казки малюка про зраду Червінського, про знищені сітки ботів одної з опозиційних політсил ми вже чули. Ну а та як СБУ випустили Портнова Деркача, а потім за малюка ліпили казка, що справжнім резидентом їхніх аргументних мереж були якісь шістки охоронці. Це взагалі хрестоматійний приклад фуфла від малюка. Але в гундосному спічі є ще дещо, що вважаю, варто відмітити особливою увагою. Зеленський обурився і звинуватив журналіста Романа Кравця, який підняв тему Татарова, порушення темника, буцімто було вже спілкування оф-рекорди, і Зеленський там все пояснив журналістам щодо Татарова. Це дуже цікаво. Фактично на всю державу вилізло існування темників для журналістів. Виявляється, у Зеленського з деякими журналістами відбуваються якісь спілкування оф-корд. І на цих закритих зустрічах, про які учасники потім суспільству не повідомляють, цим придворним журналістам озвучують якісь теми, які не можна чіпати. Журналісти кивають гривою, по потім важливі питання Зеленському ніхто руками не задає. Журналіст – це медіатор між суспільством і владою. Він має не тільки забезпечувати проходження сигналу згори донизу, він має полювати саме за найбільш актуальними темами, а якщо він цього не робить, якщо жере з руки дозволяє збити себе на манівці, навмисно передає не ті сигнали і не оті частини тіла суспільства, то він не журналіст, а пропагандист і кусок гівна. І виявляється, влада Зеленського зуміла створити саме такий формат пропагандонів, який існує в Рашці. Вона пригодовує журналістів на якихось зустрічах, і журналісти потім давно і в змові з владою замовчують цілі кластери незручних тем. І сьогодні випливло, що тема недоторканності Татарова була саме такою замовчуваною темою, фактично ворожа змова проти суспільства. За іншими даними, Зеленський просто боїться Єрмака і Татарова, адже це ті люди, які контролюють усе і можуть запросто посадити Зеленського. Обшук його в кабінеті заради безпеки президента був не заради безпеки, а просто обшуком, влаштованим Татаровим, далі буде, пише телеграм-канал «Офісне мишення». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить саме. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!